Час новин у студії Ірина Хухотра. Вітаю. Сьогодні говоримо про таке. З осені заявки на оформлення субсидій в опалювальний період подали 2000 вінничан. Яблуневий сад на місці колишнього сміттєзвалища з'явився на Вінниччині. У Вінниці на базі муніципального притулку для тварин відкрили центр адопції. Що це і як працює, розкажемо. 2000 вінничан отримали талони попереднього запису на оформлення субсидії в опалювальний період від початку вересня. Про це розповіла директорка міського департаменту соцполітики Валентина Виткова. Талони видають тим, хто вперше хоче оформити субсидію і у кого відбулися зміни у складі сім'ї. Для тих, хто отримував субсидію в неопалювальний період, проведуть автоматичний перерахунок. Наша Юлія Вознюк побувала в одному з прозорих офісів міста. Чи є там черги? Дивіться. Десята ранку в лівобережний прозорий офіс на Щоназамостянській приходять вінничани, аби подати документи на оформлення субсидії в опалювальний період або ж взяти талони попереднього запису. Ми тільки ж пішли. Запис є. Запис на який час? Пенсіонерка Олена Степанко живе за 25 кілометрів від міста у селі Олександрівка. Каже, тиждень тому записалася на прийом до фахівця, аби дізнатися, чи нарахують їй цьогоріч субсидію. Треба звіритися, що на 21-й рік є в мене субсидія. Це я прийшла просто проконсультуватися. Не було субсидії, ми дровами палили. У мене котел під дрова є і під газ. А як є субсидія, то чого не взяти? Гвоздичка є? Талони вінничанам видають при вході у прозорий офіс. У приміщення заходять лише ті, хто попередньо записаний, каже директорка профільного департаменту Валентина Войткова. У нас спеціалісти зараз працюють через одне робоче місце. І також і при вході, коли людина прийшла отримати талон, там кожного дня є черговий спеціаліст департаменту соціальної політики, який вислуховує, координує, направляє по яких питаннях або видає талон. Пенсіонерка Анна прийшла, аби запитати, чи нарахують пільги її матері. Каже, їй 95 років. Має проблеми зі здоров'ям, тому забрала її жити до себе. Тепер не знає, чи має право на субсидію. Я думаю, що не буде, тому що в мене достатня, як вважають, пенсія, щоб маму в 95 років обслуговувати і лічити, і якось содержати. Да? Ну, будемо бачити. 2000 вінничан з початку вересня отримали талони попереднього запису. Це ті, хто вперше хоче оформити субсидію, або ті, у кого відбулися зміни у складі сім'ї. Автоматичний перерахунок проведуть тим, хто отримував субсидію в неопалювальний період, а це 28 тисяч домогосподарств, каже фахівчиня прозорого офісу Олена Накур. Суспільному розповідає, хто може розраховувати на державну пільгу, а хто ні. Мають право на субсидії це люди пенсійного віку, які отримують пенсії, які доглядають за особами похилого віку, які працюють офіційно, сплачують єдиний соціальний внесок. Якщо була купівля на суму більше понад 50 тисяч гривень, то такі люди не мають право на субсидію протягом року. Чи може людина претендувати на субсидію і в якому розмірі, можна дізнатися на сайті Мінсоцполітики. Тут є ще середньомісячний сукупний дохід, кілька зареєстрованих у житловому приміщенні, вводимо і нажимаємо кнопочку «Розрахувати», і, в принципі, воно має приблизно показати вам субсидію. Призначення субсидії розпочнеться з моменту офіційного початку опалювального сезону, коли середньодобова температура протягом 3 днів буде нижчою 8 градусів тепла. Юлія Вознюк, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. Відсутність тротуарів, дорожніх знаків, ями і зливові люки на проїжджій частині. Такі порушення під час комісійного огляду зафіксували вінницькі патрульні. Інспектори перевірили міські автодороги загального користування. Власникам і отримувачам об'єктів складають приписи, які ті мають обов'язково усунути. Інакше – штраф. Руслана Ткачук продовжить. Сергій Саволюк – водій муніципального автобуса. Щодня чоловік їде вулицею Івана Богуна, що на П'ятничанах. Посеред проїжджої частини – каналізаційний люк. До нього, каже водій, уже звик. Ми знаємо, це хто не знає, то погано. Ну, привикли, воно риють, то там погано. Ну, береш його межі колеса і цей. Кожного дня цим маршрутом рухається і Олексій. Чоловік каже, через люки на дорозі змушений порушувати правила. Та найбільше, додає, це шкодить автомобілю. Ця дорога, ну, вона вся в люках. І либо виїжджати на зустрічну смугу,
либо ковиляти. Висота кришки люка відносно рівня покриття проїзної частини не має перевищувати 1 сантиметр, тому патрульні фіксують порушення. А це вже інша ділянка дороги – вулиця Матроса Кішки. Тут інтенсивний рух транспорту, оскільки поруч школа. Перед пішохідним переходом лежачий поліцейський. І хоч водії рухаються не швидко, аби оминути перешкоду, виїжджають на тротуар, а він тут зруйнований. Через дерева не видно дорожніх знаків, а це – порушення. Аби їх усунули, патрульні складають акт. Оглядають і проїжджу частину по вулиці Некрасова. Тут зруйновані узбіччя, ями на проїжджій частині, а посеред тротуару росте дерево. Усі ці порушення патрульні фіксують під час осіннього комісійного огляду автомобільних доріг загального користування, розповідає інспектор Олександр Букатару. Звертаємо увагу перш за все на стан проїзної частини, утримання пішохідних переходів, утримання тротуарів, утримання дорожніх знаків. Озеленення. Виявлені порушення інспектори фіксують в актах. Їх направляють до власників, утримувачів доріг та обслуговуючих організацій, аби ті усунули недоліки. Порушення має виправити Вінницьке шляхове управління, каже Букатару. Суспільне звернулося до них за коментарем, втім нас перенаправили на підприємство «Шляхбуд», а ті – знову на шляхове управління. Акти обстеження поліція надійшла міському департаменту благоустрою. Там і вирішать, хто усуватиме ці недоліки, каже інспектор Олександр Букатару. Якщо приписи не виконають, підприємству загрожує штраф. Максимальний штраф, який там може бути, це 340 гривень, але рішення приймає суддя. Тобто ми фіксуємо це протоколом, актом обстеження і направляємо до суду. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Продовжуємо випуск. За добу, що минула, в області 106 нових випадків COVID-19. Це на 56 менше, ніж було вчора. Маємо один летальний випадок. Всього від ускладнень, спричинених коронавірусом, померли 123 людини. Загалом від початку спалаху захворіли 6822 особи. З них 4197 людей одужали. Нині хворіє 2503 пацієнти. Яка ситуація по районах, можете подивитися на цій карті. Такі дані обласного лабораторного центру станом на ранок понеділка. В Україні за добу виявили 3774 хворих на коронавірус, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. 1145 людей одужали і 33 пацієнти померли від ускладнень, спричинених коронавірусом. Найбільше хворих додалося у Харківській області – 446, у Києві – 286 і на Сумщині – 282. А загалом від початку пандемії на коронавірус занедужили понад 230 тисяч людей. За словами міністра, цього тижня Україна може подолати позначку в 5 тисяч хворих за добу. І до інших тем. Яблуневий сад замість сміттєзвалища. В Іллінцях висадили саджанці фруктових дерев на місці колишнього смітника, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Добробут» Денис Гетьман. Каже, цьогоріч зібрали перший врожай, кого пригостили яблуками. Наталка Колезій розповість. Ще 2 роки тому ось на цьому місці було стихійне сміттєзвалище. Нині ж ростуть фруктові дерева. Яблуневий сад висадили мешканці Іллінецької територіальної громади. Працівниці саду Галина Безверха та Анна Шкробатюк у саду працюють 2-й рік. Збирають перший врожай яблук. Вкладаємо любов, бо обсапуємо його, бур'янчик забираємо. Яблука обсапаємо. Аби висадити яблуневий сад, організували толоку, говорить Іллінецький міський голова Володимир Ящук. Кинули клич, що хто небайдужий до екології, прийдіть, будь ласка, і будемо висаджувати міський сад. Перший день толока була, що з'їхалось 300 з лишнім чоловік містян. Аби розчистити землю під яблуневий сад, вивезли понад 500 тонн сміття, каже директор комунального підприємства «Добробут» Денис Гетьман. Розповідає, спочатку придбали 5 тисяч саджанців. На це з бюджету Іллінецької ОТГ витратили 120 тисяч гривень. Висадили 6 сортів, зокрема «Чемпіон», «Феміда», «Ред». Наразі садок має площу 5,5 гектарів. Дуже тяжко, щоб дерево не всохло. Дуже багато шкідників є. В цьому році дуже багато хвороб, то ми оприскували всього лише 2 рази, щоб забрати ці хвороби. Дуже потребує вологи,
щоб насичитися, щоб яблуко було сочне і так само, як окрас мав. Денис Гетьман каже, через посушливе літо встановили крапельний полив. Додає, цьогоріч вже зібрали майже 3 тонни яблук осінніх сортів. Перед тим, як пригостити фруктами містян, плоди перевіряють у лабораторії, каже Гетьман. Досліджений зразок яблук за вмістом нітратів та вмістом радіонукліду. Цезію не перевищують доступних концентрат. Свідчить про те, що яблука, які ми роздаємо, так само, які в нас вирощуються, не є хімічними обробленими. Яблуками пригощають працівників міських підприємств та організацій, родини загиблих захисників України, вихованців дитячих садочків та учнів міських шкіл. Директорка першої школи Тетяна Мацюк каже, яблука дітям роздають під час обіду. Більшим діткам даємо по яблуку, а яблука середньої величини і маленькі першокласнички їм забагато. Багато, тому їх перерізають і дають їм по половинці. Да, щоб не валялися, краще по половинці. Хто хоче добавку, обов'язково їх є стільки, вони лежать у столовій, помиті. Окрім яблук, вже наступного року місцевих жителів частуватимуть персиками, сливами, грушами та черешнею, які висадили минулого року у садку, розповідає Денис Гетьман. А ще додає, навесні наступного року садитимуть городину. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина. Приміщення, де потенційний господар може погуляти з собакою чи кішкою, перш ніж забрати їх додому, відкрили у Вінницькому муніципальному притулку для тварин. Про це розповів координатор проєкту Ян Петінов. Облаштували будинок із територією для вигулу за гроші благодійників. Олена Карбівська далі. Берту до притулку привели господарі, собака була худою, розповідає лікарка Людмила Павлів. Ми її стабілізували і зараз надалі шукаємо нову родину. Берта любить багато гуляти через те, що постійно у клітці, у стресі, а тому не набирає вагу, додає Павлів. Тому зараз вона у нас гуляє на вільному вигулі. Коли нікого немає, ми її просто самопускаємо, навіть без повідка, вона розуміється в командах. Аби Берта та інші підопічні муніципального притулку могли поконтактувати з потенційним господарем, тут відкрили приміщення для адопції. Це територія, де охочий взяти тварину може провести з нею час, погуляти, погратися, розповідає координатор проєкту Ян Петінов. Перед тим, як зустрітися з собакою, вони заходять в кімнату для адопції, розміщуються, очікують, і коли побачать через скляні двері, що собака заходить, як правило, їм буде рекомендувати, щоб вони вийшли, тому що не всі тварини довіряють приміщенням. Першою до кімнати адопції заходить бусінка або ж просто буся. Наталя Сорокіна розповідає, хоч її підопічна грайлива та товариська, проте зараз собака нервує. Вона відвертається, вона показує, що вона не хоче з вами спілкуватись. На прикладі бусі, каже Сорокіна, видно, наскільки важливо, аби майбутній господар поконтактував з твариною, перш ніж забирати її додому. Щоб майбутнім власникам розказати, як розуміти собаку, що їй подобається, що ні. Щоб краще порозумітися з собакою, таких зустрічей має бути кілька, додає Ян Петінов. Під час кожної присутній ветеринар, який допомагає зрозуміти поведінку тварини. Люди зможуть проводити від 30 до 45 хвилин, в залежності від того, наскільки стомиться тварина. Наразі у муніципальному притулку 42 собаки. Усі вони стерилізовані та вакциновані, розповідає директор притулку Микола Похолюк. Щоб не було таких моментів, що ви взяли тварину і через день-два повернули її назад, тому їй потрібна така зона для адопції. Я думаю, що завдяки цьому проєкту ми прилаштуємо ще більшу кількість тварин. Олена Карбівська, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація на сьогодні. Гарного вечора і до зустрічі в ефірі. Побачимося.